Всім привіт! Мене звати Роман. Я з міста Луцька, займаюся декоративним оздобленням квартир та будинків. І хочу вам показати ось такий зразочок. Зразочок травертину. І коротенько поясню, як, що, після чого наноситься. А тепер коротко розповім про саму підготовку. Стіни під цей декор не є вибагливі, не обов'язково виготовлювати та як під покраску. Можливо бути і та як під шпалери. Головне, щоб не було різких перепадів. Якщо у вас стіни покриті стартом, можна його просто перетерти і обов'язково прогрунтовувати ґрунтом глибокого проникнення. Через доньки 3-4, можливо навіть на слідуючий день, обов'язково треба пройти скварцґрунтом. Скварцґрунт дається для того, щоб було ліпше щеплення, ліпша адгезія і щоб залишався робочий слой на зерно самого травертину. Травертин у нас йде від компанії Фейдал. Він має таке трошки крупніше зерно, ніж антік декори Максі або Міні. Міні взагалі тоненьке. І такого з тих матеріалів не вийшло би. А з травертину виходить така чудова фактура. Коли вже почав матеріал тужавити, легенько простукали напрямки щіточкою 1000 ліній і процарапали стіком такі ніби якби прожилочки, протріщинки, щось таке подібне. Коли вже матеріал затужавів, легенько його продавили, повторюсь, не сильно, а легенько його продавили для того, щоб вирівняти більш-менш рельєфність, і покрили матлатексом сірим для того, щоб зробити якби підложку під фінішне покриття. Фінішне покриття ми робили за допомогою вельвету. Вельвет заколірували в два кольори, був темно-сірий і світло-сірий, і підкреслили різними кольорами напрямки самих цих прожилок. Кому подобається такий зразочок, кому подобається такий камінь, ставте свої лайки, пишіть в коментах, що ви про це думаєте, і до нових зустрічей. Будьте здорові, багаті і щасливі!